Місто поки з головою. У 7-му апеляційному адміністративному окружному суді Вінниці розпочалось слухання апеляції щодо справи поновлення на посаді Чернівецького міського голови. Причому апеляційну скаргу подав як Олексій Каспрук, так і третя сторона – секретар міськради Василь Продан. Більше про суд та його перебіг знає моя колега. Апеляційну скаргу до суду подав сам чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Справа розглядалася в 7-му Вінницькому апеляційному адміністративному суді. Відповідно, також апеляційну скаргу до суду направив і секретар Чернівецької міськради Василь Продан. В мотивувальній частині, на мою думку, наших юристів, суд не врахував те, що у Продана таки був конфлікт інтересів. Тобто, усуваючи мене з посади, він як особа, як бізнесмен, який має там проблеми з Чернівецькою міською радою, да, по несплаті грошей за певні земельні ділянки і інші речі, він набував конкретний зиск з цього, що він ставав керівником міста. Про конфлікт інтересів секретар міськради сам неодноразово заявляв та участь у голосуванні за відсторонення міського голови все ж брав. Однак правозахисник Василя Продана Анатолій Попов запевнив, що він не мав ніяких інтересів в усуненні міського голови. Та фактично сам визнав, що консультував секретаря міськради Василя Продана, коли той готувався достроково усунути Олексія Каспрука з посади міського голови. Разом із тим, юрист Попов, який представляв інтереси міської ради у справі про поновлення Каспрука на посаді в суді першої інстанції, наполягав на тому, щоб і надалі міську раду представляв він, а не юрист із юридичного управління. Прошу визначитися щодо можливості пропуску на старому значенні документу як представника Чернівецького міської ради для участі в цьому процесі в апеляційному суді для представництва інтересів цивільних. Ті рази, як відповідно час каже. Представник не має повноважень, але дуже хоче, щоб суд йому дав такі повноваження. Так, по-простому. То я вважаю, що суда немає таких повноважень, щоб давати повноваження у людини, якої немає повноважень. Та й каже міський голова, що Анатолій Попов не має права представляти Чернівецьку міську раду будь-де, адже він не являється працівником юридичного управління міськради, а є особистим представником секретаря Василя Продана. Це крім тої довіреності, яка була видана Проданом Попову на представлення міської ради в не тільки в цьому судовому процесі, а представлення взагалі у всіх судах, у всіх питаннях і все решта. Зрозуміло, що мене як керівника, який уповноважений представляти міську раду в судах або доручати представляти комусь міську раду в судах, така довіреність людині, яка не пов'язана нічим з міською радою, яка не склала присягу посадовою особою місцевого самоврядування, невідомо де вона вискочить з тою дорученням, це доручення було скасовано. Суд вислухав обидві сторони. Наступне засідання суду відбудеться 30 вересня о 10-й годині в режимі відеоконференції. Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».